голосу русину Подкарпаття. Я шиковна молодиця, мені дуже файно, кить вам буде добре з нами, та нам тоже айно. Остре дивня на малині, на рожі не дуже, низька з вами остра дивина, веселися, друже. Прилетіла ластівочка, та й сіла на грушку. Дружба никать на молоду, а ще май на дружку. Остре дивня на малині, на рожі не дуже, низька з вами остра дивина, веселися, друже. Сіла ластівка на грушку, та й красно щебече. Свідок никать на свідкиню, аж мислина тече. Остре дивня на малині, на рожі не дуже, низька з вами остра дивина, веселися, друже. Газда гостів всіх обходить, паленку наливать, а Василь крутить білу дівку, віганця розвивать. Остре дивня на малині, на рожі не дуже, низька з вами остра дивина, веселися, друже. Там у гаю за горою потята співають, по черешню в молодята на діток гадають. Остре дивня на малині, на рожі не дуже, низька з вами остра дивина, веселися, друже. Остре дивня на малині, на рожі не дуже, низька з вами остра дивина, веселися, друже. Автором співанки «Острої тирня», котра тепер прозвучала у виконанні фольк-рокаша «Остра тернина», є талантливий русинський композитор, гудак і співак Дмитро Варга. Чоловік ще маленьким перестав видіти, айбо не позирав очі на ніч, Дмитро поберував реалізувати вшитки свої плани. Не ним стати знамним у краю гудаком і співаком, а й писати співанки про другі музикальні рокаші. Пісні Дмитра Варги давно стали знамними і співав їх всякдо по світу, де подкарпатські русини суть на заробітках. Вшиток свій живот, герой голосу русину Подкарпаття, а не на секунду не тратив віру у себе і підпору тих, хто довкола нього. Маю дякую за поміч жоні Аліні, бо що і як би Дмитро не робив, вона фурт біля нього. Слухайте голосу русину Подкарпаття. Діма, слава Ісусу Христу. Слава навіки Богу. Діма, розкажіть, де ви се родили? Я се родив у селі Бронька Іршавського району у 1966 році. Живем до, можна сказати, до 21 року живемо у Бронці, поки ми се перебрали в Мукачівський район у Фагараш. Ну і тепер живу в Мукачеві. Співати, коли ви зачали? О, співати я почав раніше, як говорити. Або діло в тому, що у мене така, як у нас сказали, репродуктор Галя висіла на стіні. І всі пісні, що то все так мені голову задівало,
що я десь автобусом йшов, та я цілий автобус мусив мої концерти слухати, бо мені рот не закривав, то вже похлопали, бо тихо, мабуть, занімів мало. Ну, дуже добре. Ви співали ли народні співанки, це і естрадні? Ну, естрадні, як Червона рута, як туди. Ну, то що по Галі народного, там у полі Криниченка, ну, я більше слухав, ну, мамка не возила на свадьби, бо я ривав, мамко, я хочу туди, де гудаки. А там, де гудаки, а були тут і гудаки, що баян, гуслі та й бубен, ну, такі цигани. Троїсті музики. Троїсті у нас жили у селі такі роми, у кінці села жили, і вони всі музиканти були. І, ну, я там і з ними слухав і їхню музику, і потім вже, як почалася, вже, як у нас сказали, естрада, вже почалася естрада, та я все, ми ж музиканти. І співали сте з ними воєнно? Ну, я пак просився, як уже маленькому уріс, вже годів 9-10 мав, вже мся просив, дайте ми хоч одну пісню заспівати. А що ти знаєш? А я знав, у мене голос інший, то хлопці мусили тональності переміняти, бо в мене пищачий голос був. Про броньку співанку співаю весело, най зо мною заспівать рідне моє село, най зо мною заспівать рідне моє село, броницькі ликині нігде не панують, пороблять роботу, та й палиночку п'ють, пороблять роботу, та й палиночку п'ють, броницькі дівочки личка не малюють, от свої мамочки справжню красу мають. От свої мамочки справжню красу мають, через наше село бистра тече ріка, броницькі жони йдуть, чути їх здалека, броницькі жони йдуть, чути їх здалека. А в неділю зрана усі до церкви йдуть, до Бога дорогу, ту й не забивають, до Бога дорогу, ту й не забивають, про броньку співанку співаю весело, нігде не забуду рідне своє село, нігде не забуду рідне своє село. Так, а музикальну освіту ви достали? Музикального освіту я не дістав, але я все тягнув, мені це любило, як
на баяні грають. 9 років мені було, нянькося вернув із заробітків, а я уривав у нього гармошку Марічку, уривав, та я аж розозливився, та тихо по крайчику йду від магазину, а вони вже за мною все крадуть, бо я мотор не вбив. А та дійшли ми до магазину, та пішли вже за мною, та купили ми за 56, по-моєму, рублів. Я не пам'ятаю вже, яка то ціна. Це великі тут були Та гроші. великі гроші, та нянько прийшов із заробітків, та мені було 9 років. У мене збиралися діти малі, та скакали я їм з Коломийки, грав у виванці. Як їм, знаєте, я гармошку із рук не пущав. А от Кості вчили грати? Не від кого. пусти. Я самоучка. Все, що я знав, то всьому все навчив сам. Но у мене був у Бронці такий, для себе його вважав наставником таким музичним іменно мого дитинства Саша Лимак. Він грав на всьому. Він грав на гітарах, він грав на баяні, на гармошці. І він туди, спочатку на гармошці, мене маленько показав мені пару нот, як то він заграв, а я за ним повторив. А вже в 12 років на день народження мене чекав сюрприз. Каже мамка, а ну, відкрий диван. Я відкрив диван, а там стоїть баян у чемодані, новенький. Ну, бо то баян не гармошка, там 2 ряди, там 3 ряди, то треба грати на тому якось. Це мені було 12 років, а у 13 років я вже на баяні першу свою свадьбу пограв. На баяні і на гітарі, бо у нас така була банда, що ми могли грати. А бо там світло, ми першу свадьбу пограли ми в Березинці, у Березниках, у Березниках. А там виключили світло. А в нас що, був на гуслях був у нас чоловік, та й бубен, а я взяв баян, а там дуже жінську сколомийку любили. Та ми з жінською сколомийкою, в мене мозолі були на руках, то треба погодені, бо там виносили ящик паленки, і доки тот ящик не кінчить, і сколомийка не має кінчити. Ой-ой-ой. Ну і так танцювали, та ми то мусили грати, а світла не є. А так, якби світло включили, то взяв би гітару, та мало б розслабив, бо у нас і так вже естрада була, бас-гітара, гітара. Я в 13 років ми зібрали першу свою банду у Бронці. Слухайте, Діма, мені тяжко звідати, бо коли ви видіти перестали? Мені було 7 місяців. Мене дуже боліла голова, мене повезли в Ужгород. Врачів повіли, що в мене рак очей. Так зробили, що одне око облучили, друге око удалили, а потім оказалося, що були пігментні плями. Діма, далі, тобто весь період, що ви розказували, ви вже не бачили. То я скажу, 7 місяців так і не вижу. А так де ви всього школу ували? Так я ся вчив, мене мамка, треба було заробляти гроші. А я не вижу, і мене не можеш нікуди взяти. Брали нас з братом, були нас у Латвію, у Ризі. Вони там робили на кирпичному заводі. Я там теж ходив, там наші закарпатці з Довгого Пальки мали гітару. То я ще грати не знав, давали мені шваблик, та я тут тронькав по струнах, та собі щось наспівував. Таке, то була як іграшка для мене. А пак дуже скоро дали мене у школу. У 5 років мене вже дали у школу-інтернат у нас на Окружнів. Туди це називала вулиця Димитрова, 4. У тому інтернаті я прийшов, що я півгода просто сидів у класі з дітьми там, а вже на осінь, вже пішов у 5 років, вже пішов у підготовчий клас, пак перший клас. І так все вийшло, що мене навіть туди у комсомол не хотіли брати, бо я ще малий. Та я потім вже пішов у Львівську школу, та там вже доучувався. Та я закінчив школу і ще отримав на роботі пак малолет. Дуже рано я то все. У мене однокласники мої, усі на 2 роки від мене старші. Після такого ошколування ви ще десь учили? Я пішов у Львів, добив середню освіту і спеціальну освіту масажиста. Робили сте по професії? Я практикував у поліклініці, але після закінчення школи, ні, то не моє. Я можу, я знав. Це не ваше. Я знав, у мене диплом є, відмінний диплом, або діло в тому, що то не моє. Не для того пальці у мене уросли, бо я масажі робив. А музику так серйозно, коли ви все зайняли вже? Серйозно, прийшов, коли після закінчення школи прийшов робити. А у нас при УТОСі був, Ага, ви робили в УТОСі. Правда. І робили ми тут і друття на шампанське. Тяжка була робота. Бо діло в тому, що так як я грав на гітарі, і то проволока, то такі, та пальці тренувалися файно. Міцні подушечки пальців, бо то на гітарі треба було файно прижимати. Мене нараз узяли у групу, наш ВІА, називався Едельвейс. Мене нараз узяли в групу, і вже тої осені ми на вечорах на Латорицю взяли диплом. Ого. Диплом і медалі отримали ми.
медаль лауреата фестивалю «Вечір над Латорицю». Ну, то так можу маленько якби й похвалитися. Ну, є такий відомий дочинець, Мирослав Дочник. Мирослав Дочинець, і він написав книжку, і там увіковічив і мене, мою фамілію, і Івана Дмитровича Сойму. Він був відомий саксофоніст, незрячий, відомий на все Закарпаття, в ресторанах Мукачева грав на Красній Горці, в Зірці, у Латориці, ну, всяде. Він був дуже популярний у Вариші, і він вів наше ВІА. Ну, і так, і таким чином я попав, вийшла книжка Мукачево і Мукачівці, і там теж є про мене тот нарис, де про нас написав. Прочитав обов'язково. Коли почали ви писати самі музики? Пісні у школі балувався, дурачився, як кажуть. Я писав якісь віршики, там то та перша любов, там перші якісь акорди на гітарі, бо ну як такий ще юний хлопець, гітара, лавочка, дівочки. Ну, у нас тут було, хто знав на гітарі, тот був, як кажуть, любимчик. Ну, та я на гітарі знав і пісні усякі грав. Ну, там, у той час, що ся дівочкам любило, ну, так. А потім, вже, коли вже робив, та щось прийде мені на голову, то особливо вночі. Тишина, щось не спиться, приходить муза. І починає у голові сверлити, мушу встати, піти написати текст, а за текстом музика утікать. Так помаленьки, пісня за пісню були. Туди модно було по-руськи писати, ну, були і українські пісні, і я навіть одну українську пісню, її тепер виконує Остра Тернина, «Не відвертай своїх очей», то я з ним навіть у 96-му році на авторському фестивалі всеукраїнському друге місто отримав. А по-русненській ви писати чи не? А по-руснацьки я почав писати не так давно. У 16-му році прийшов до мене наш Славік Кугутич, Ярослав Кугутич, наш друг, великий цімбор наш. Говорили ми щось на кухні, кавель пили. Каже, є такий колектив «Остра Тернина», треба їм якісь авторські пісні. Бо не лише співали «Гопші дріди», там іще щось таке. Ну, у них вже було, що вони вже були, як кажуть, маленько, ну такі досить відомі. А я кажу, Славік, я подумав, я не писав, я не пробував писати так. Або я попробую по-нашому, по-русинськи, що їм написати. І написалися нараз якось так синхронно дві пісні. Пісня про віган. Не всі навіть знають, що то віган. Бо на то у Бронці так кажуть. Нелем у Бронці. Ну, нелем у Бронці. Ну, а й у Бронці теж. Я то Утти знав. Ну, і, коротше говоря, що, ну, так все стало, що я написав віган і написав шиковну молодицю. Славік взяв телефон, кажу, Славік, а ну послухай, що я тут напрацював. Славік записав кусочок віган, і записав кусок шиковної молодиці. Є у нас така запись, але ми не будемо вказувати, бо там маленько ненормативна лексика, бо я ся збивав. Мені одну руку треба було грати, а другу читати текст, бо я по Брайлю читав, я ж не вижу. У нас є запис, як це створювалася шиковна молодиця. Коли я Славіку показував, послухай цю пісню, та я наспівував, а він писав на телефон. Бо пак Андріана солістка «Острої Тернини», та указати Андріані ось така пісня. Ну, та Андріані зайшли у білі пісні, але шиковна їм май зайшла. І у 17-му році із гуртом «Остра Тернина» підписали ми договор про авторські права, щоб не було потім якихось питань. Бо, знаєте, люди кажуть, украв, та був і так був хейт. Бо як випустила група туди «Динамікс», тепер «Тера Борсук», випустили, назвали її «Дискотека», перевели мою пісню із жінського варіанту на чоловічий, написали слова, зняли кліп, і у них вже, я не знав, у кількості, вище 20 мільйонів переглядів на Ютубі. Яка то група? Тепер називається «Тера Борсук». Раніше називалася «Динамікс». І яку вашу ти співанку? Вони шиковну молодицю переспівали, у них називають «Дискотека». Ну, спознати можеш. Дуже, та не ж можеш спознати, там слова, там текст, лише просто чоловічий варіант, і там не команиця, а конюшина у них, конючина. Непорядочно. Є їй такої, шкода. Ні, та вони признали авторські права, тепер у них на всі пісні написано, що хто автор. Бо ми це созвонили, бо почали «Остру Тернину» хейтити за те, що пісню украли, що то словацька пісня, русинська пісня. Слухайте голоси русину Подкарпаття.
Може йти хату підмітати, а я люблю до обіду спати, до обіду спати не робити, а ночами легіня любити, до обіду спати не робити, а ночами легіня любити. Виросла у полі команиця, я така щиковна молодиця, я на дискотеку із хлопцями, а ви, мамко, ходіть собі самі. Я на дискотеку із хлопцями, а ви, мамко, ходіть собі самі. Виросла у полі команиця, я така щиковна молодиця, я на дискотеку із хлопцями, а ви, мамко, ходіть собі самі. Я на дискотеку із хлопцями, а ви, мамко, ходіть собі самі. Тобто так із острова Тернинового почали робити, і кілько співанок ви для них написали. Я майже, можна сказати, один цілий альбом, то перший, то все мої пісні, майже всі. Я їм написав одну пісню «Остре терня на малині». Я у одній пісні зібрав по кусочках усіх пісень і зібрав їм у одну пісню, і як візитку зробив їм для них, що вони тепер на свадьбах йдуть, ну, цю пісню можуть почати, і все буде понятно. Бо там і по черешню, і ластівочка, і там і про дружбу, там зібралося усе. І це в шутку русинські співанки. Це айно. Просто за народну яку таку манеру, в яку ви пишете, ви чомусь подумали, що ви десь то позичили. Є таке, є. Був та є такий дуже потужний оранжувальник Василь Михайлович, бо я не оранжирую пісні, я пишу текст, пишу мелодію і поки роблю демку і здаю, значить, уже хто буде її співати, вони глядають оранжувальника і роблять, доводять пісню вже до того кінцевого результату. Часто мало мені це не любить, бо міняють текст, мало всі у нас вже поети, композитори, ну мелодію, слава Богу, не міняють. Цю шиковну молодицю писав Василь Михайлович, він є заслужений артист України. Він у Франківську жив, тепер в Англії живе. Він каже, оце, каже, потужно, що зробити естрадну, у народному стилі зробити танцювальну естрадну пісню, каже, це треба мати талант. Таку для мене похвалу. Оцінку таку Таку зробив. мені дали. Дуже добре. Ну, а кроме гострої тернину, ви ще з кимось робите так? Потім попросилися, подзвонили мені дівчата із Тячівщини. Вони то гурт Віва Вікторія. Це дві сестрички Віка і Вілена. Вони попросилися, я кажу, ну, дівчата, я вас не знаю, я не чую, як ви співаєте. Ну, теж в Ютубі в них вже були свої записи з свадьбів. Я кажу, прийдіть до мене, ми поговоримо, ми се поспілкуємо, я увижу ваш темперамент. Ну, я люблю, коли молоді дівчата приходять увидіти темперамент, тож на кілька вони
готовіся викласти в музиці, у пісні. От у них перша їхня пісня вийшла «Зелений гай» моя, ну, у їхньому варіанті. Були ми із милим у гаю, добре нам там було, як в раю. Ой, гай, гай, зелений гай, милиня, не забивай. Ой, гай, гай, зелений гай, милиня, не забивай. Були ми там смілим до рана, прятала нас трава зелена. Ой, гай, гай, зелений гай, милий сані споминай. Ой, гай, гай, зелений гай, милий сані споминай. Звізди нам із неба світили, а ми сей з милим любили. Ой, гай, гай, зелений гай, милий, мене не лишай. Ой, гай, гай, зелений гай, милий, мене не лишай. Як ми рано прощали, обоє сльози обтирали. Ой, гай, гай, зелений гай, більше нас не розлучай. Ой, гай, гай, зелений гай, більше нас не розлучай. І після того пішли у нас і весільна. Весільна пісня їхня має дуже інтересну таку історію, бо Вікторія зустрічалася із молодим чоловіком і каже, так переживав, як то буде. Ну, на жаль, не склалося. А я їм написав пісню таку, що я люблю музику, ти робітний такий чоловік, но ти готовий ти, що я піду на свадьбу гроші заробити, а ти готовий дитину в колесці колесати. Ну така пісня як попередження, що якщо у вас все буде добре, то да, будете жити. Якщо ви не приймете тут і правила, бо то знаєте як, добре, коли люди йдуть, ну так як у мене Алінка, та ми йдемо інним путем. Ми разом співаємо, разом виступаємо, разом... Коли це розумів і коли це не розумів. Ну, Це правда. є, що люди живуть, вроді би живуть, або йдуть різними путями, і Правда. нема того згоди тої між людьми. На жаль, бо мені дуже сумно, коли люди розходяться. Ви, по суті, самі напудали, жона в корчмі п'є, гуляє. Я ні, Дитя бавить. то не так було, Я пофігнював. Добре. А про співпрацю з Галиною Бокач розкажіть. Да. Теж написала нам Галина, написала, вона живе в Свідніку, вона наша закарпатська дівочка. От я для неї Русинка. Русинка наша. Ну, так. Вона теж з ним все списали.
Я для неї написав про Тису. Тисо. Ну, я для неї написав, вона прийшла, я послухав теж до того, вона загнала свої пісні, що вона на Ютубі співать. Ну, та й ми послухали. А вона, оказується, у Свіднику учить музиці діточок, веде часто фестивалі у Свіднику. Ну і таким чином у нас Тиса виникла, і вона попросила ще співати «Под черешню» із репертуару «Острої тернини». Ну, то я зазвідав Андріянку, вона сказала, що не проти, але лише було написано, що то кавер. І, до речі, у цей альбом, що Галина випустила, війшли і «Под черешню», і війшла «Тисо» пісня. Слухайте голосну русину Подкарпаття. Тисо, тисо, бистра ріко, в Дунай води ти несеш, молоденька дівчинонько, чому сльози гіркі лєш, молоденька дівчинонько, чому сльози гіркі лєш, як же мені не плакати, гіркі сльози не лити, коли хоче мене мати, за нелюба віддати, коли хоче мене мати, за нелюба віддати. Дощ із градом найпаде, не виходьте за нелюба, з ним щастя не буде, не виходьте за нелюба, з ним вам щастя не буде. Тисо, бистра ріко, тисо, тисо, бистра ріко. За свою роботу, якраз композиторську роботу, ви маєте якісь нагороди? Нагороди, як, так мав диплом на Галицькому шлягері за шиковну молодицю, а так, що моя нагорода, то коли мій кум у Німеччині жиє, каже: куме, слухай, таке низько зо мною було. Кажу, що? Іду по вулиці, чую, шиковна молодиця співать, а там наші закарпатці на повну включили в машині, каже, шиковна молодиця. Ну так це, Сама велика нагорода. Я кажу, от це нагорода. Коли пісня, я так фіглюгу, звісно, що кажу, кіть жона гуляє, то біда, кіть пісня гуляє, то най гуляє. Не гулять. Най гуляє. Якраз повірите за Галицький шлягер. Чомусь на Галичині русинську співанку часто приймають май, як, скажімо, у нас же на Подкарпатті. Про це не раз говорив Янцо, що якраз їхній слухач там є. Рокаш слухають там. Но його слухають тут, но Подкарпаття не такої фактично запальної. Це у нас мають люди практичні. Ні, то не за то. Я вам оповім більше. У мене Алінка, вона з Житомира,
Або там, під черешню, там і всі шиковна молодиця, там воно слухається на ура, то щось інше, розумієте? А чисто із-за того, що... Із-за того, що не... у нас і тому привикли. А ще много того, що люди всі мало, ну я не знав, то неправильно. Люди всі мало ганьблять по-нашому, говорять, по-нашому співати. От я би хотів, щоб пересталися ганьбити. То, що твоє, то, що прийшло з молоком матері, то воно мусить бути. Я вам повім, що ситуація в якоїсь мірі міняється. Вже і науковці, і політики десь у більшій мірі вони вже починають говорити відкрито по-русинськи. Тобто та вже ганьба, це страх, що достане якийсь ярлик, воно вже відходить. Не всі, але ситуація легша. Та не за ярлик навіть. А то за те, що йой, то село, то як, це елементарна неграмотність. Оказує, що людина сіся фактично нічого не стоїть і нас ганьбить словом. Я кажу, наоборот, треба це тягнути. Та у нас, то, що як ми говоримо, то вітається вся, де у Чехії, наші, як недавно у Ютубі було виклали, що жона розказує, росіянка розказує, що робила десь із гостиниці у Празі, і робила з ним жона, що каже, жона із шефом так все нормально розуміла, та я ся однієї вчила, як говорити. Оказалося, що я 9 місяців русинську вчила, каже. Ну, є таке. Ну, крім того, що ви пишете, ви ж і самі з жоною ви виступаєте. Ну, ми виступаємо, ми десь маленькою на день народження, кіт нас кличуть, та пограємо і на день народження я для деяких ресторанів. Допустим, у нас є такий парадний ресторан «Закарпатський креденс», там газдиня Ольга Фенчак, Оля Іванівна, вона... То на трасі. На трасі. І я написав для них про «Закарпатський креденс» пісню, бо, треба було теж візитку, а там Гобі робив. Я кажу, Ваня, на тепер... Кравчик, Іван Кравчик. Іван Кравчик каже, Ваня, на тепер та співай. Я б ти написав, а ти співай. Перший день він загнав мені запис, як він каже, а там у мене йде, сокачкися старали. А він заспівав, сокачкися старили. Каже, Іванку, не старилися, а старалися. Ну, там ще варіант є, стиралися. То ще майдали. Слухайте голоси русину Подкарпаття. Подловачко под гором, там, де завжди пір гором, етнокорчма файна є, гості всіх запрошує, любі гості, заходьте, та й за столи сідайте, сміх і музика луна, гуляє медорана. В закарпатськім креденці дівочки, як косиці, вино й палиночку п'ють, файним хлопцям кліпають. Вино палиночку п'ють, файним хлопцям кліпають. Ей! Сокачкися старали, убили файно, поїли, риба, птиця й шашлики, все на різні смаки, а газдиня добра там, посміхається гостям, просить веселитися, ще й не раз вернутися. В закарпатськім креденці дівочки, як косиці, вино й палиночку п'ють, файним хлопцям кліпають. Вино й палиночку п'ють, файним хлопцям кліпають.
закарпатськім креденці, дівочки, як косиці, вино й палиночку п'ють, файним хлопцям кліпають. Вино й палиночку б'ють, файним хлопцям кліпають. Гей! А самі десь ще на постоянну таку, маєте таке постоянне місто, де ви собі співаєте? Маємо постійне місто, тут біля Гіда у нас ресторан «Затишок», раніше називався «Караван». Нас там можеш учути, але тепер, на жаль, банкетів таких не є. Ну, такі люди хочуть погуляти та кажуть, ну, ми хочемо, бо була музика. Ну, тепер 1 числа будемо там грати, попросили, щоб ми були, бо була музика жива. І жива, і дискотека. Ми, ну, люди тако кажуть, ну, включіть нам мало дискотеку. Ну, та ми так міксуємо. І наживо поспіваємо для таких майстарших, для молодежі покрутимо дискотеку, та і всі доволі. І тут, кожному собі стало те, що він любить. У цьому плані ви маєте практику. Народна співанка на свадьбах, гостинах, вона дійсно мерить. Ну, як би вам казати? Я би так категорично не казав, бо можеш стару пісню узяти, переспівати її у файному танцювальному ритмі, стилі, вона не втратить, бо мелодія ся лишить. Що люди глядають? Уби був текст, який вони знають, уби була мелодія, яку вони пам'ятають, а кіть вона танцювальна, люди танцюють. Ну, та Увиванець і Чардаш ніхто не відміняв, ні? Бо люди, якусь таку, ну, як у хусті кажуть, кручена, у бронці кажуть Увиванець, ну, десь кажуть Чардаш, ну, або то, що, в принципі, на друге не відміняє. За Гатар ви виїжджаєте, бо я знав, що раніше їздили. Розкажіть, десь те були і це ходите тепер? Давно ми ніде не були, але були ми в Сербії, були ми У на Руському Кересту. Руському Керестурі на Свято Поприги, ми там виступали. Потім були ми туди Комлошка, коли вішали той русинський знак. Комлошці. Ну. І потім були ми, там музей русинської культури, ми там виступали біля музею русинської культури. А яка держава? Та це Словаччина. А Словаччина у Пряшеві? У Старій Любовні. А Стара Любовня, ну то там не музей, там скансен, там замок, то маленько більше є. Ну то це все якраз по русинських общинах виходили, тому що і Комлушка, це фактично єно із тепер 2 сел, де живуть русино. Стара Любовня якраз границя між 2 колись комітатами, Шарським і Спешським. Ну і само собою Бачка маєте Руський Керестур. Вони дивні русини. А чим вони дивні? Вони кажуть, що вони русини, а говорять по-словацьки. Ну, так як тут говорять по радіо словаки, вони слухають русинську музику. Я слухав, бо в мене є інтернет-радіо, приймач такий, і у них є година русинської музики, але вона по-другому то звучить. Там говорить Воєводино, по-моєму. Ні, це не словацька. Позирайте, їх переселила Марія Терезія ще у 18 столітті. І вони були ізольовані, потім вже фактично пішли процеси, коли Австро-Мадярщина се розпала. Вони були у Югославії, розумієте, там були гатари, там були границі між ними. Вони дуже сумні такі пісні співають про край. Ви собі уявіть, що вони розказували, коли вони перший раз попали у Пряшеві, чули там наші співанки, чули сама знаменита Червона Ружа, Трояк, то вони, каже, ривали, бо вони думали, що їх всього 15 тисяч на світі, а оказалося, вони у різних державах мають своїх братів. Ну і ясно, що границі зробили свою диференцію в бесіді. Позирайте, та сама Стара Любовня, вони од нас вже відділяються, вони відрізняються. Так відрізняються навіть тут, що тут, де за Ужгородом живуть русини, чи тут, що у Польщі живуть, допустимо, тут, що ближче переселені. Ну буде границі, і то, що знаходиться в різних державах, у нас йде українізація, що б ми не робили, у них йде полонізація, що б не робили, словакізація, ясно, то вплив сербізація, то і вплив є по-любому. Тому мусить держати між нами такий тісний зв'язок, бо це буде чим далі, тим
більше, бо держави будуть впливати, і з часом ця бесіда наша русинська, вона буде розтворяти у більше в тих домінуючих язиках. Це от ви кажете про сербських русинів, а я вам повім, що я до цього всього прийшов теж через радіо, бо колись у нас на середніх волнах можна було ймити Пряшево. І на Пряшеві дуже много передач було на русинській мові, а я не знав тоді, що є люди, які говорять так, як ми. Кажуть, все, мамці кажу, мамко, а вони як ми співають і говорять, як ми, похоже. Маленько не так, чуть деякі слова путають, кажуть, або так говорять, як ми. Начав їм слухати, туди йшли дуже много концерти по заявкам. Там по 2-3 години йшли на Пряшеві. Я то слухав, я десь якийсь старий магнітофон, уже коли маленько уріс, мав старий магнітофон, я то собі на бабіни писав, я то пак слухав, бо то мало інше кое було, як то, що у нас тут, що ми знали. Правді бути, поки не став осознавати, я не знав, що я русин. Ну, це многі. Я не знав. У нас у селові, Люба область, ти ко? Як? Та я українець, я не знав, Ну, так, що я таки русин. був бути русин, коли у 45-му році заказали русинську національність, і на тому був покладений хрест. Все було під заборону. І люди помаленькі одвокли. Оце якраз і говорить, до чого може привести асиміляція. Просто язик не пропав, дякуючи Богові. От якраз язик русину все щось сукотило. Як каже Міша Капраль, професор з Будапешта, що за австро-мадяр русину не стали мадярами, але за те, що були неграмотні. То так, бо читали по-мадярськи, по-маленькі, бо перейшли на мадярський язик. А так, як були неграмотні, читали церковні книжки, то усукотили свій русинський язик. Язик – це фактично ядро всього. От Діна Костенко, як каже, заберіть від народу мову, він пропаде, правда? І то ж саме. І русину, розумієте, їх б'ють, асимілюють, заламують з усіх боків. Вони вже всі кажуть, що вони українці, а говорять чисто по-русинськи. І по-маленький доступ учути, що то є, і той чоловік вже каже, все, я поняв, ко я є, я русин. Це так, як у Празі. У мене Цімбор жиє у Празі, ми з ним виросли разом. І він жиє у Празі, і ми йдемо там у їхньому трамваю. І каже, так, чую, кругом говорять по-нашому. Каже, Ванька, та то й наші. Та каже, та то й всі наші. Які у вас плани на будущее? Хотіло бися далі писати, але маленько така сумна тепер ситуація. Або, поміняв маленько інструмент тепер, купив собі маленько потужний. В принципі, і це купився новий інструмент, плануються нові пісні. Раз це планують нові пісні, все буде добре. Що б ви пожадали Карпаторусинам, нашим землякам? Нашим землякам хочу пожадати то, бо головна ідея має бути об'єднання русинів. Основною ідеєю має бути інформування. Найся радують, найся веселять, тому що у нас люди роботящі, у нас люди дадуть собі раду. До тим русинам, котрі живуть за гатаром. Най про нас не забувають, кіть ми не можемо з ними зблизити, най вони се з нами зближають. Більше інформації, щоб люди знали, щось робить, щось творить. Чи хочу привітати їх, недавно був Всесвітній день радіо, привітати всіх, хто працює, хто старається доносити людям і музику, і інформацію, новини русинські. Дякуючи МФМ, ми маємо і голосу Подкарпаття. Ми теж дякуємо вам за красне інтерв'ю. Думаємо, що вам це вдасться ще написати неїну співанку, і проспівати на радость нашим русинам, на радость подкарпатцям. Дякуємо. Дякуємо вам. Черешня водяничка сиділа, черешня сиділа, на милого гадала, Черешня сиділа, на милого гадала, Черешня в цьому році засохне, черешня засохне, любов моя ся мине, любов моя ся мине. Черешня засохне, любов моя ся мине, любов моя ся мине.
черешня оцвіла, дівчина ся віддала, дівчина ся віддала. Вже черешня оцвіла, дівчина ся віддала, дівчина ся віддала. По черешню красна пара сиділа, красна пара сиділа, на діточок гадала, на діточок гадала. Красна пара сиділа, на діточок гадала, на діточок гадала. А як буде в нашій парі дівочка, а як буде дівочка, будем звати Зірочка, будем звати Зірочка. А як буде дівочка, будем звати Зірочка, будем звати Зірочка. Дасть нашій парі хлопчика, а як Бог дасть хлопчика, будем мати козака, будем мати козака. А як Бог дасть хлопчика, будем мати козака, будем мати козака. Голосу Русину Подкарпаття.